Вітаю вас, друзі! Всі ми добре знаємо, що американський бренд Solinco перш за все відомий своїми топовими струнами. Turbite, Hyper-G, Confidential, звичайно ж. Але цей бренд також грає і на ринку тенісних ракеток вже багато років. Так, 2 роки тому я робив огляд на Solinco Whiteout 305 16/19, а також Solinco Blackout 300. І сьогодні ми поговоримо про Solinco Whiteout 305 18/20. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал «Тенісна кухня». Скоріше, підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. Шановні друзі, тенісфани, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал «Тенісна кухня» існує завдяки вашим донатам і, що головне, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, купивши ці ракетки, будь-які інші топові ракетки усіх світових виробників, а також будь-яке інше топове тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі або ж завітавши в наш великий онлайн-магазин Tennis.com.ua, і все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую і погнали до огляду. І почнемо ми із зовнішнього вигляду цієї ракетки. Whiteout, мені здається, дуже стильова, адже такий дизайн All White, він перегукується з моїми улюбленими сноубордами Корua. Можете загуглити, подивитися, також повністю білі, також з отакими дуже простим шрифтом, чорними написами. Мені це дуже-дуже подобається. Особливо мені сподобався ось ця частина ободу, вона тут глянцева. Не знаю, чому вони не зроблять прям всю ракетку глянцеву, бо виглядало дуже круто. Ось тут ракетка матова, матове покриття, і ось тут глянцеве, та тут, де написано white і out. Ось так. Дуже прикольно виглядає ось тут напис Solinco. Взагалі ракетка стильова. Я бачу по струнному малюнку вже, що він не такий щільний, як 18/20 на блейдах. Трішечки в центрі більша ширина зерен струнної поверхні. Мені здається, ракетка буде більш спін-френдлі. Взагалі, по технічним характеристикам, що ми бачимо? Середня жорсткість, середня ближче до високої 66 одиниць. Відносить цю ракетку більше як конкурентку до Babolat Pure Strike, хоча страйки зараз навпаки зробили м'якішими і вони пішли у конкуренцію до блейдів. А от ця ракетка буде мати, скажімо так, більше такий збалансований перформанс, сила, легкодоступна сила, контроль, обертання. По обертанню я от очікую дуже-дуже класний потенціал. Взагалі, 305 грамів, 98 головка, 18/20, нейтральний баланс 32 см. Магічне поєднання ракеток, орієнтованих на контроль. Не знаю, що буде по відчуттю м'яча, адже я люблю відчуття саме на м'яких ракетках, більш приглушене, таке більш довге відчуття на м'якій ракетці, коли м'яка ракетка більше згинається, більше деформується, м'яч прям відчутно довше сидить на струнах. Подивимося, як буде на цій ракетці. Натягнув я її, звичайно ж, Solinco, але в цей час Hyper-G 1.25, 23 на 22 кілограми. Зараз ґрунтовий сезон, і для ґрунту нам потрібно більше обертання, тому я зараз перейшов на Hyper-G, на противагу попередній Solinco Confidential, яку я більше використовую взимку на харді. Так як я фанат струнної формули 18/20 і особливо на 98 головках, то мені дуже-дуже цікаво, яка ж вона в грі. Тож давайте переходимо на корт і поговоримо про це далі. І перш за все я хотів би сказати, що конкретно мій екземпляр, він трішечки underspec, тобто ракетка важить трішки менше. Вона важить 305 заявлених грам, але з оцією ось плівкою захисною на ручці.
Вона важить приблизно 2,5-3 грами, тобто ракетка по факту 302-302,5 грами. І це було відчутно, прямо таки з перших ударів на хавкорті, відчутно, що ракетка легка, маневрена, в неї менше свінгвейту, ніж заявлено, ніж, наприклад, вимірювали на Tennis Warehouse 324 одиниці. Я думаю, тут не більше 320 одиниць свінгвейту, як у класичних 300-грамових соток з балансом 32 см. Дуже комфортно, дуже легко керувати ракеткою кистю. І завдяки цьому, звичайно, що цей потенціал обертання, він розкривається наповну. Про це я буду говорити, мабуть, найбільше сьогодні, тому що, в принципі, Solinco Vitale 305-18x20 – це не конкурент Blade і взагалі точно не Blade Killer. Цю ракетку я б краще більше порівнював з Wilson Shift 99 Pro вагою 315 грамів. Так, трішечки інша вагова категорія, але товстіший обод, ніж Blade, безумовно. Більш така спін-френдлі струнна формула, ні, більш спін-френдлі струнний малюнок, більша жорсткість рами. І взагалі ракетка більше по відчуттям і по грі мені нагадала саме Shift. Звісно, Shift набагато стабільніша за рахунок своєї ваги Shift 99 Pro. Але у цієї ракетки є свої плюси, і про них ми зараз поговоримо. Так, форхенд, удар справа. На форхенді дуже сильно сподобалося накручувати м'ячі, це робити дуже легко. І, знову ж таки, не тільки потенціал обертання краще, а й launch angle у ракетки досить високий. Досить легко і комфортно піднімати низькі м'ячі, як для такої щільної струнної формули 18x20. Накручувати потужно м'ячі за задньою лінією комфортно. Тут, звичайно, мені допомагала Solinco Hyper G1.25, яка, в принципі, дуже спін-френдлі струна. Але і сама ракетка, оце поєднання жорсткості, більш такого спін-френдлі струнного малюнку дає можливість класно обертати м'яч. А дуже важливо, це невеличкий свінгвейт, знову ж таки, сприяє можливості легко, без зайвих зусиль, накручувати м'яч, розганяти головку до високої швидкості. Це, до речі, допомагає і на другій подачі, про це я далі вам обов'язково розкажу. Зліва не все так весело. Ви знаєте, мені зліва навпаки потрібен свінгвейт для того, щоб добре придавлювати м'яч. І для того, щоб пробити плоско, і для того, щоб накрутити. Ну, не відчуваю я двома руками. Двома руками я занадто сильний, щоб відчути легку ракетку. Мені хочеться трішечки більше ваги в голові. Так, безумовно, я грав стабільно, добре і накручував зліва, і нормально, в принципі, тримав м'яч. Але от по відчуттю мені не вистачало чогось, щоб прямо забивати зліва. Навіть на зручних м'ячах мені чомусь хотілося додати м'язами, якось зірвати м'яч. Знаєте, от коли ракетка має достатній свінгвейт, мені хочеться прям придавити, потримати, продавити струнну поверхню м'ячем і відчути повністю і снепбек, відчути пружність струн, всі ці моменти. А тут я нібито не відчував цієї ваги, щоб продавити струнну поверхню м'ячем, і намагався максимально швидко ударити руками. Ну, тобто, по удару зліва були питаннячка. Так, можна тримати м'яч, безумовно, але для того, щоб забивати зліва дворучний, я б, безумовно, кастомізував би її. Знову ж таки, можливо, як ви знаєте, я був у захваті від Wilson Shift 99 Pro. До речі, огляд, на яку ви можете подивитися ось тут посилання, дуже цікавий, подивіться. Ракетка, яка важить 315 грамів і зайшла мені буквально там за 15 хвилин, я звик. Дуже-дуже крута, дуже проста в використанні ракетка. От, і можливо, цю ракетку просто треба кастомізувати, і взагалі задумка Solinco – це дати болванку, дати хорошу базу під кастомізацію. Не робити дуже важку версію 310, 315, 320 грам для того, щоб кожен гравець, маючи ось таку там нейтральний баланс 98-305 грамів, міг під себе підкастомізувати. До речі, я тут начитався, що є технологія Weight Control Module. Тобто, здається, що тут можна в ручку додавати вагу. Я не певен, але 0,5-10. Так, тобто є модулі,
Зараз тут стоїть у нас нульовий, здається, і можна докупити 5 грамів або 10. Тобто можна засунути в ручку 5 або 10 грамів. Досить пізно до мене прийшла ця ідея, але я обов'язково потім її розберу і подивлюся, як це відбувається. Тобто, в принципі, Солінко самі натякають на те, щоб любителі тенісу і профі, звичайно, кастомізували цю ракетку, додаючи вагу 5 або 10 грамів. Знову ж таки, додавши сюди 10 грамів в ручку, ви отримаєте ракетку вагою 315 грамів, як шив 99 Pro, і з балансом, мабуть, 31 сантиметр. Ну, такий досить виражений в ручку. 315, навіть не знаю, яка є така ракетка, 315 грамів і 31 сантиметр балансу, мабуть, ніяка. Але дуже-дуже цікаво. Можна, в принципі, додати модуль на 5 грамів в ручку і 5 грамів додати в обод спеціальною ваговою стрічкою. Тобто Solinco Whiteout 305 – прикольна база під кастомізацію, безумовно. Отже, по удару зліва я вам все сказав. Накручувати, знову ж таки, якісь тонкі удари, якісь удари невідчутні – все це можливо, все це комфортно. Хотів додати, що жорсткість ося 66 одиниць, вона дуже-дуже комфортна. Я тільки прочитав її у Tennis Warehouse, а загалом я думав, що це щось на кшталт 63-64. Мені ракетка по відчуттям була більше схожа на нове покоління, нове четверте покоління Babolat Pure Stripe, які стали робити м'якішими. Там взагалі сотка 16-20-61, страйк 98-16-19-63. Я думав, що щось десь близько 63-64 одиниці, але ні, 66 одиниць, але такі дуже-дуже комфортні. Я навіть не відчував якогось хрусткого відчуття. Мені було просто дуже-дуже комфортно. Так, безумовно, я відчував, що це не таке приглушене відчуття, як від блейдів, але в той же самий час ракетка от просто дуже комфортна. Знову ж таки, я натягнув її 23 на 22 кілограми. Можливо, треба було трохи жорсткіше натягнути таку досить жорстку ракетку. Я її тягнув, як я завжди звик тягнути свою на той момент там повсякденно Blade 98-18-20, адже якщо її натягнути жорсткіше, м'яч взагалі не летить, настільки вона м'яка і малопотужна. Отже, оця жорсткість, вона дуже-дуже комфортна, але в той же самий момент, я вам сказав вже, трішечки мені не вистачало свінгвейта. Тобто цією жорсткістю неможливо компенсувати ту силу, пробивну силу саме, яка залежить від свінгвейта. Легкодоступної сили тут багато, завдяки оцій жорсткості. Якщо ти трішечки не контролюєш, м'яч дуже часто у мене вилітав у такі досить величезні аути. Якщо ж ти контролюєш і добре придавлюєш м'яч, то, в принципі, контроль досить хороша. Звичайно, вона по контролю на плоскачах і близько не стоїть до Blade 98-18-20, близько не стоїть, наприклад, до Gravity Pro 18-20, безумовно. Але в той же самий час набагато краще обертає, набагато простіше обертає. Тому можна сказати, що це такий блейд з потенціалом обертання шифта і з легкодоступною силою шифта. Щось от можна порівняти ось так от, десь ось так от. Знову ж таки, якщо порівнювати з Babolat Pure Strike 98-16-19 з новими, до речі, попереднє покоління якраз мало 66 одиниць жорсткості. Babolat Pure Strike третього покоління. І 18-20, і 16-19. А от нове покоління, більш м'яке, воно стало більш орієнтоване на контроль, більш комфортне, і в той же самий момент збільшили свінгвейт. Я точно знаю, що на 16-19 сильно збільшили свінгвейт, там середній 330, і та ракетка, яку я тестував, відчутно там більший свінгвейт, ніж попереднього покоління, більший, ніж тут, однозначно, хоча там менше струн, 16-19, менша вага струн, але свінгвейт цієї ракетки набагато більший, вона набагато стабільніша на потужних плоских ударах. Вона мені дала майже такий самий рівень контроля, як, наприклад, моя Blade 98-18-20, яка мала менший свінгвейт. Тобто цей свінгвейт, оце знаходження ваги в голові, яке дає нам стабільність, воно, як скажемо так, не косвенно, воно
додатково, просто елементарно по законам фізики, додає нам контролю. Чим стабільніша ракетка на потужному ударі, на оцьому пружному зіткненні з сильно летячим м'ячем, тим краще, звичайно, контроль. І тим більше вірогідність, що м'яч полетить саме туди, куди треба. І коли ми граємо такою ракеткою, у нас елементарно більше впевненості в тому, що м'яч полетить саме туди, куди треба. Таким чином, по свінгвейту, однозначно я сказав би, що це мінус для цієї ракетки, але знову ж таки, так як вона ідеальна, майже ідеальна модель під кастомізацію, то ми якби цей мінус не можемо повністю зарахувати, адже ми завжди можемо додати стрічку в голову і додати ракетці стабільності. А справа, знову ж таки, я вам сказав, дуже багатофункціональна ракетка, класна, класний потенціал обертання, можна давати хороші кути, гострі, і виходити на сітку. Переходимо до гри зльоту. Зльоту, як завжди, грав небагато, але ракетка показала себе досить стабільно. Знову ж таки, для такого свінгвейту все добре, хороший контроль, якщо попадаєш добре центром, все добре. Я, до речі, нічого не сказав про світспот. Ракетка по вибагливості, ну, плюс-мінус Blade 98, 18 на 20, десь так. Можливо, трішечки простіше, знову ж таки, із-за того, що в неї більш товстий обод, вона більше пробачає помилок по підходу ногами, безумовно. Тому що товстіший обод, він як-ніяк робить попадання трішечки не в центр по ширині, він робить їх не такими, скажімо так, малопотужними. Адже я відчуваю, що коли ти попадаєш ракеткою з тонким ободом, Blade 98, престижі, оці складні, важкі, якщо ти попадаєш, то ракетка веде себе дуже-дуже нестабільно, якщо попадаєш не центром. Тут свій спот такий нормальний, скажімо так, нічого особливого. Отже, в грі зльоту досить стабільно, але, звичайно ж, якщо б ракетка мала трохи більший свінгвейт, вона була б більш стабільна, звичайно ж, безумовно. І в той же самий момент вона була б менш маневрена. Мені сподобалося, що вона маневрена, проста, і ну, не було у мене взагалі якихось там проблем, не було ніякого періоду звикання, знову ж таки, перегукується з тестом Wilson Shift 99 Pro, звик до ракетки за 10 хвилин. 10 хвилин і все, вона мені як рідна, все було клас. По подачі, от про подачу окремо хотів би сказати, дуже-дуже сподобалося, тому що я ж, як ви знаєте, подаю в основному кручення подачі, навіть першу подачу подаю не плоску, а з сильним обертанням, просто більш агресивно. Сподобалося, контроль на подачі хороший, потенціал обертання високий, дуже легко зірвати у сильне обертання м'яч, тому мені дуже це сподобалося, на подачі ракетка порадувала. Плоскачі, безумовно, летять трішечки гірше, ніж, звичайно, у будь-якої ракетки з більшим свінгвейтом, скажімо так. А загалом ракетка супер, не дуже мої відчуття, безумовно, переходити я на неї безумовно не буду. 66 одиниць жорсткості – це трішечки не для мене. Натягнути жорсткіше буду мати занадто, скажімо так, жорстку струнну поверхню, не зможу обертати. Буде така сама натяжка, було дуже багато аутів, коли хотів пробити плоскача. На плоских ударах її контролю, як я вважаю, недостатньо у стоковій формі, треба щось кастомізувати. А загалом ракеточка дуже добра, на 8 з 10 однозначно, і якщо її підкастомізувати ще під себе, особливо якщо хтось хоче підкастомізувати її під себе, це дуже-дуже класний варіант. Для кого ця ракетка? Кому б я міг би її порадити? Безумовно, підготовлені гравці 4.0 плюс NTRP, можливо, навіть 4.5. Хоча ні, 4.0 з головою. Оця легкодоступна сила завдяки жорсткості, оцей хороший потенціал обертання. В принципі, ракетка доступна досить широкому колу гравців. По стилю це безумовно агресивний бейзлайнер, не той, що ховається далеко за задню лінію в захисті, а той, що тримає м'яч з сильним обертанням, чекаючи можливість війти в корт, пробити агресивно і завершити в основному на хавкорті. Ракетка не для сітки, але в принципі на сітці вона також працює досить добре, тому загалом хороша ракетка і для парника. І особливо ця ракетка для тих, для експериментаторів, для таких же теніснердів, тенісних ентузіастів, як я, яким подобається цей дизайн і які хотіли б поекспериментувати.
досить неважка ракетка для такого досвідченого гравця, яку можна покастомізувати і поекспериментувати. Тягнути цю ракетку рекомендую 23-22, 24-23 струнами середньої або високої жорсткості, безумовно, тому що якщо тягнути сюди м'яку струну, то контролю на плоскочах точно не буде вистачати. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Я сподіваюся, що цей огляд вам сподобався. Дякую, що додивилися його аж до кінця. Знову ж таки, якщо він вам сподобався, підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, поставте там дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового випуску. Напишіть обов'язково мені в коментарі, чи грали ви такими ракетками, взагалі вашу думку про дизайн і взагалі думку про ракетки Solinco. Дуже цікаво читати ваші коменти, я завжди їх читаю і відповідаю. Також поділіться цим відео зі своїми друзями, можливо, комусь з них воно буде теж цікаве і корисне. Подивіться інше відео на цьому каналі, ось тут в плейлісті я розміщу обов'язково плейліст з оглядами на інші топові ракетки. І ще один плейліст, дуже важливий, якщо ви хочете просунутися у розумінні моїх оглядів, обов'язково подивіться у цьому плейлісті огляди, скажімо так, або пізнавальні випуски про технічні характеристики тенісних ракеток. Таким чином, для вас не буде загадкою, що таке свінгвейт, оця вся жорсткість, світспот і всі ці моменти, які бувають струнні формули, що від цього залежить, що таке лаунч-енгел і все таке інше. Ось тут через буде плейліст з цими крутими відосами. Друзі, хотів би, як завжди, вам нагадати, що ваша підтримка надзвичайно важлива для каналу «Тенісна кухня», адже цей проєкт існує завдяки вашим донатам і, що найголовніше, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проєкт, купивши ці ракетки. Ці ракетки також будуть в наявності в нас вже дуже скоро. Будь-які інші топові ракетки усіх світових виробників або взагалі будь-яке інше топове тенісне спорядження в нашому великому онлайн-магазині Tennis.com.ua або просто написавши мені в соцмережі, і все це по посиланню в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую. Також хотілося б окремо нагадати, що в Україні продовжується страшна війна і Збройні сили України продовжують боронити нас від росіян. Тож не втомлюємося від війни, продовжуємо донатити, продовжуємо скидати гроші на ті збори, тим волонтерам, яким ми довіряємо. Разом вистоїмо, разом переможемо, віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну і в один одного. Все буде Україна, до зустрічі у нових відео, бувайте!